Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире программа «Горячая линия». И, как всегда, по средам мы общаемся с муниципальной властью. По номеру телефона, который вы увидите сейчас на экране, вы сможете дозвониться нам в студию и задать вопросы нашему гостю. И сегодня мы будем продолжать общаться с агентством развития Николаева. И у нас в гостях его директор Василий Гашовский. Добрый вечер, Василий. Добрый вечер. Мы в канун Нового года обычно задаем вопросы, связанные с что удалось сделать за этот год, какие планы на следующий. Давайте вот начнем как раз с того, что вам как агентству, как новому агентству, на которого очень пристальное внимание наших жителей сосредоточено было, что удалось сделать и что вы считаете, не смогли вы сделать? Дякую за можливість розказати, звичайно, і хочу сказати, по-перше, що багато людей, дійсно, ми привертаємо їх увагу, але багато хто не знає, чим саме ми займаємося, і, звичайно, за півроку, яких ми працюємо, важко було це донести. Проте, агенція дійсно працює, з серпня місяця ми отримали фінансування, був сформований штат уже, в штаті агенції загалом передбачено 3 посадових особи, на сьогоднішній день їх є 2. Всі інші співробітники агенції, на сьогоднішній день це ще 14 чоловік, всі вони працюють за контрактом і їхні зарплати оплачуються за рахунок грантів, які ми залучаємо від міжнародних організацій, від наших тут підприємств, які працюють в Україні. Отже, які у нас були плани на цей рік і що нам вдалося зробити, це, звичайно, найкраще, найбільш показовим це було те, що ми провели на майстерню міста, на День міста. Ми змогли розказати Миколаєву про те, що у нас є хорошого, які бачать люди зміни на Соборній площі. І ми вже бачимо, що потрошки нам вдалося от зараз спільно з міською владою, з усіма заступниками, з усією великою апаратою, командою і управління культури, всіх інших, вже все-таки переконати в тому, що можна ялинку ставити центральну на Соборній площі, і зараз вже Соборна площа перетвориться нашого міста. І цього року вже ми провели публічний конкурс, було 54 заявки подано про те, як люди бачать переформатування Соборної площі, ми вибрали переможців. Переможці отримують грошові премії за свої проекти, і уже наступного року буде презентовано проект перепланування, яка буде нова Соборна площа. Крім того, ми досить активно працюємо з ресурсним центром для громадських організацій. Уже на сьогоднішній день, завдяки цьому проекту, 8 громадських організацій змогли написати свої заявки і отримати мікрогранти там від 5 тисяч гривень до найбільший проект в цьому це 200 тисяч гривень отримати на реалізацію різних проектів. Це і сцена в мікрорайоні Ялти, яка отримала фінанси. Це там з один з маленьких проектів, а з великих проектів це спільно з компанією PepsiCo. Ми розпочали проект по роздільному сортуванню сміття в школах. І так, до речі, ви про нього розказували, як там йдуть справи, чи які там зрушення. Як це відчувають маленькі наші глядачі? Це не тільки наші маленькі глядачі відчувають, але загалом уже 15 шкіл обладнано спеціальними урнами для роздільного збору сміття, де є збір на папір, пластик, скло, метал і батарейки окремо використані. І уже за 3 тижні, відколи ми змонтували неповних навіть всі ці урни, то ми зібрали, якщо тільки макулатуру порахувати, то це порядка 17 тонн макулатури. І я хочу сказати, що таким чином налагоджений збір, що всі школи, вони, по-перше, мають змагання, в кінці отримують приз ті, хто найбільше назбирає. А по-друге, кожна школа, здаючи макулатуру, пластик, отримує кошти на рахунок школи. І потім батьківські комітети будуть приймати самі рішення, куди вони будуть витрачати ці кошти, то, власне, не самим уже там скидатися, а використовувати ці кошти для обладнання класів, там, для якогось ремонту і так далі. Тобто вже це будуть безпосередньо ті кошти, які раніше просто йшли в смітник, а зараз вони будуть економитися, приходити на рахунок школи і використовуватися. Так що тут є гарна можливість не тільки в школі той сміття, яке не збирається, але насправді багато дітей, хочу подякувати
подякувати директорам шкіл, колегуму і іншим всім вчителям, які до діток донесли ідею цього проекту, тому що насправді дуже велику кількість макулатури діти несуть з дому. Так що це, так скажемо, якщо брати розрахунки, існує є така організація «Україна без сміття», ось громадська всеукраїнська, і вони провели розрахунок, що середнє українське сміття, середня українська сім'я за місяць на 100 гривень на сьогодні викидає сміття в кошик. Тобто, це мається на увазі, якщо роздільно зібрати і здати, то отримати 100 гривень. Так. Хочу підкреслити, що в Миколаєві на сьогоднішній день є біля 20 пунктів збору картону, скла, пластика. І багато людей знають про це. І просто якщо кожна людина, а ми будемо зараз старатися, щоб, по крайній мірі, в школи за наступний рік ми обладнали, уже. Тобто це для міста це легко, бо це наше майно, школи міське. І ми там можемо це встановити і організувати роздільний збір. Що можуть приїжджати машини, зважувати, вивозити і потім розраховуватися за це все. То, по крайній мірі, це вже дозволить людям заошкоджувати. Проект дуже хороший, і діти залучаються, це дітям цікаво з одної сторони, і з другої сторони, це екологія нашого міста, і з третьої сторони, хочу всім ще раз нагадати, згідно українського законодавства, з 2018 року заборонено захоронювати несортовані відходи. Тому ми робимо перші кроки на шляху до цього. Цей проект на сьогоднішній день – це наймасштабніший проект в Україні. Такого масштабного проекту в Україні поки що ще ніхто не реалізовував, тому я дуже радий з того, що нам це вдалося. Далі, якщо взяти загалом, то по цифрах підсумувати, відійтись від таких уже конкретних проєктів, бо їх є багато, я їх люблю всі і можу про них довго розказувати, то можу сказати, що агенція за цей рік залучила загалом близько 3 мільйонів гривень грантових коштів. Це як від американських фондів, так і від компанії PepsiCo, від німецького фонду GIZ, співпраці Україна і Німеччини, від канадського фонду місцевих ініціатив. І загалом з бюджету на сьогодні ми отримали близько 460 тисяч гривень. То, якби, даючи зобов'язання, коли відкривали агенцію, то міський голова говорив про те, що на кожну гривню витрачено з бюджету, агенція залучить 5. Ми цього року старалися. Не так багато ми витратили з бюджету, оскільки не було багато часу, але ми все ж таки залучили трошки більше, як 5 гривень на кожну витрачену гривню з бюджету. І плани на наступний рік у нас досить великі, тому що один з проєктів, які цього року ми готували, але результатів цього проєкту зараз ми не демонстрували цього року, це є проєкт по залученню інвестицій до міста. Це є проєкт, де ми підготували відповідної якості презентації, ми провели аналіз тієї соціально-економічної становища, яке є в місті, з точки зору інвестора. І 26 або 27 січня ми будемо презентувати в Американській торгово-промисловій палаті в Києві потенційні інвестиційні можливості нашого міста. Вони з своєї сторони допоможуть нам залучити туди ті компанії, яким цікаво інвестувати, а Миколаїв дуже цікавий для інвестицій. Хочу нагадати, що наше місто має перше місце в рейтингу середніх міст Європи з ефективності інвестицій. Насправді, це не є так дуже райдужно, тому що це означає, що в нас дуже низькі витрати, це, в тому числі і зарплати. І я хочу нагадати, що міський голова обіцяв створювати саме, сприяти тому, що будуть створюватися робочі місця з великою, з високою заробітною платою. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, це не менше 6 тисяч гривень на місяць. І ми, закладаючи умови для інвесторів, ми говоримо про те, що низька заробітна плата – це не є перевага нашого міста. У нас є дуже багато інших переваг. Це і географічне розміщення, це те, що Миколаїв – це місто з дуже високим рівнем освіти інженерної, і не тільки освіти, але і навиків, які передаються з покоління в покоління, і того, що ще не так давно тут працювали підприємства. Тому я думаю, що найближчим часом і не тільки на Західній Україні, і в Одесі будуть відкриватися потужні підприємства, але і місто Миколаїв буде свідком того, як будуть розвиватися місто, як будуть відкриватися нові підприємства. Тому що ми працюємо для цього, і я переконаний, що робота, якщо вона робиться, вона завжди дасть свій результат. Тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то в наступному році ви через рік у цій же студії ви розповісти, скільки інвестори інвестували в Миколаїв. Давайте хвилиночку. Це все, що зроблено. Але
Давайте ну, будемо відвертими з нашими глядачами і поговоримо ось, ось про що. А як ви вважаєте, які помилки або ви щось недопрацювали? От, давайте про це поговоримо. Ну, насправді, я так думаю, що від мене очікували, оскільки я людина, яка багато працює в сфері з безпритульними тваринами і член Асоціації зоозахисних організацій України. І ми проводили офіційний підрахунок тварин, то я багато зроблю в цій сфері. Насправді, мені дуже мало вдалося зробити, хоча надані рекомендації, проведений аудит на підприємстві. Зараз підприємство комунальне, яке займається безпритульними тваринами в місті, змінюється і сильно змінюється. Я був там не один раз і я маю надію, що наступного року вони зараз склали теж план і вони багато чого зроблять. Але персонально мені дуже мало вдалося зробити і агенція насправді теж мало що допомогла в цьому зробити. Хоча ми старалися і зараз ми теж пишемо грант для того, щоб могли ще вони залучити додаткові фінанси. Тому що ну, насправді таку проблему треба вирішувати швидко, бо для людей це дуже важливо. Другий великий, якби моя невдача, тому що я дуже хотів цього року, щоб в Миколаєві відкрився центр паліативних послуг. Це місце, як ну, яке ще хосписом називають, тому що більшість міст в Україні мають такі центри. Але, на жаль, ситуація досить складна була і з приміщенням, і з волею депутатською, тому що, напевно, нам не вдалося правильно розказати і пояснити необхідність цього. Тому ми готуємо зараз більш детальну інформацію, тому що, ну, я ще раз кажу, це важка розмова, тому що це загалом місце, де люди, яким поставили смертельні діагнози, мають можливість достойно провести свої дні останні і отримати відповідні допомоги. Я прошу вас пояснити, про що йдеться мова, бо, да, можливо, хтось не знає. Трошки. Що це таке? Да, тому я таке? І пояснюю, що ну, відповідно до нашого закону у нас є безкоштовна медицина. Але медицина – це коли лікують людину, яку можна вилікувати. Коли людині ставиться смертельний діагноз, її безкоштовно далі лікувати не можна. Але є паліативні допомога. Паліативна допомога чи паліативні послуги – це допомога людині знеболювальним, її догляд безпосередній і так далі. Зараз переважно, ну якщо взяти наше місто, то або лікарі на свою відповідальність це роблять в лікарнях, там де немає іншої можливості, або таких хворих людей забирають просто додому там родина і вони вже вдома. Відповідно, і родина страждає від того, що вони це бачать, і людина не отримує відповідних послуг. Тому, якщо ми візьмемо, то і в Херсоні, і в Івано-Франківську, в Тернополі, в Києві, ну, в дуже багатьох містах були створені такі центри, і вони успішно надають ці послуги, вони отримують допомогу, і ми провели перемовини з фондом відродження, з фондом Карітас, з Івано-Франківським центром паліативної допомоги, і вони готові були нам допомогти обладнанням, ліками, якимись коштами на ремонт, фінансування забезпечити. Потрібно було знайти приміщення. Ми декілька різних приміщень знаходили, але ще раз кажу, ми десь недостатньо довели це необхідність цього і людям, і депутатам. І тому це нам не вдалося. Я вважаю, що це і моя вина теж в цьому є. Третій приклад, який теж я вважаю, що цього року, ми цього року власне не встигли. Наступного року ми прямо з початку року будемо починати це робити. Ми цього року мали розпочати роботи по утепленню, термосанації третього пологового будинку. Але, знову ж таки, інструмент прийняття рішень – це у нас депутати, ми проходили комісії, ми досить довго готували письмові обґрунтування, і ми зараз вже почали виготовлювати проектно-кошторисну документацію, і наступного року третій пологовий будинок буде проведено термосанація, буде новий фасад у третього будинку пологового, це він у нас на Намиві, на вулиці Київській, і він буде виглядати вже зовсім по-інакшому, і там буде тепліше, комфортніше, буде повністю відреставрована вентиляційна система, тому ну, це буде вже інший об'єкт. Але цього року ми це не встигли зробити, тому що і достатньо довгий процес самого погодження, там не менше як місяць потрібно Міністерству фінансів такі проекти погоджити. І знову ж таки, ми двічі на депутатській комісії обговорювали це питання, і воно було досить складне, тому що там ми це представляємо міжнародній фінансовій установі. Потрібно перекладати документи на англійську мову, з англійської на українську і навпаки. От, то загалом проект затверджено, ми розробляємо
кошторисну документацію, але цього року я не встиг. І агенція це не змогла зробити цього року. Зрозуміло. Ну, добре, давайте тоді там ще 10 хвилин, ми ось про що поспілкуємося. Добре, які плани, ну, зрозуміло про інвестиції, які ще плани або... Кого б ще ви хотіли б залучити до співпраці з вами? Можливо, там у вас є можливість зараз звернутися до наших глядачів, може є люди, які мають свій проєкт. Ну, то розкажіть, як це виглядає, куди йти, що робити і як здійснюються такі проєкти? Ну, я дуже хотів би людей, особливо тих людей, які зараз створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ, в тому числі звертатися і до нас, і найближчим часом до нас приїде представництво Світового банку, які реалізовують в Україні якраз проект енергоефективність в житловому секторі. І цей проект направлений якраз на утеплення багатоквартирних житлових будинків. Тому що, ну, я, власне, знімаю квартиру в Миколаєві, живу в квартирі, і минулої зими мені було холодно, правда. Квартира не утеплена, батареї теплі, але в квартирі прохолодно, досить прохолодно. І цієї зими я бачу те саме, хоча я того разу я жив в одному місці, зараз в іншому. Тому, ну, як би там не було, я вважаю, що все-таки гривня зекономлена – це гривня зароблена. Тому потрібно підключатися до таких програм, робити ревізію у своєму будинку, дивитися, де йдуть втрати, і це виправляти. Старатися в тому, щоб платіжки ставали меншими не тільки через те, що буде ціна на газ менша, але це надія дуже маленька. А от ставала менше за рахунок того, що будинок буде менше споживати. Це все встановлення лічильника, це реконструкція самої паливної системи подачі тепла в будинок, це інженерні роботи. Тому дуже хочу, щоб вони приходили до нас, ці люди, щоб вони не боялися цього. Департамент ЖКХ завжди відкритий до всіх, ОСББ так само, і підключалися до роботи. Тому що Миколаїв – один з небагатьох міст України, обласних центрів, де практично жодного проєкту по теплих кредитах державних не реалізовано. Єдиний будинок цього року був за грантові кошти спільно з департаментом ЖКХ утеплений по проєкту Європейського Союзу. Ось, тому це потрібно робити більше, тому що тут люди дійсно відчують, що їм стане і тепліше, і менше будуть витрачати коштів. Так само будь-які громадські організації, ті, які займаються в якійсь своїй сфері, я звертаюся до них, щоб вони приходили до нас, у нас є ресурсний центр, ми можемо навчити, ми можемо показати, як правильно написати проект і допомогти, як якимось чином отримати фінансування на реалізацію власних проєктів. В першу чергу там це сфера культура, це сфера громадський простір, я маю на увазі облаштування клумб, якихось лавочок і так далі. Тому що, ну, це наш профіль, ми якраз створені для того, щоб допомагати громадським організаціям це реалізовувати. І, ну, наприклад, в Канаді, звідки я не так давно я туди їздив навчатися стандартам надання адміністративних послуг, то там кількість громадських організацій десь в 10 разів більше, як в Україні. Вони там роблять дуже багато. І навпаки, держава дивиться за тим, що роблять громадські організації, і потім уже ці послуги стають не, ну, не тим, що робить громадська організація, а їх приймає держава, да, коли вони бачать, що вони затребувані, що вони дійсно необхідні людям. От, тому там, ну, але там зовсім інші механізми, звичайно. Там 200 років не було війни, тому в Канаді трошки простіше з стабільністю в державі, скажімо так. Да, на жаль, наша стабільність дуже так хитається так біля зони АТО. Ну, добре. Ще таке питання, ну, мабуть, воно хвилює більш молодіжну нашу аудиторію, але а що нас чекає в новому році? Році такого, що не було такий креатив такий, як, наприклад, парклет, який встановлений біля, біля будинку ісполкому, до речі, виконкому. До речі, дуже, дуже така приємна така річ і дуже, ну, я вдячний тим, хто це зробив. Це, ну, звісно, якщо ви, ну, коли ви гуляєте біля виконкому, то і присісти ніде, а тут така, ну, якби конструкція, яка не тільки дає змогу відпочити, але там і попрацювати, і, не знаю, Wi-Fi там є чи ні? Ну, він там не окремий, там добиває від виконкому, але є там Wi-Fi, бо я там теж інколи працюю. Ну, коли сонце, взагалі, хочеться працювати на вулиці, це нормально.
коли ти працюєш там, де тобі комфортно, тому що тоді ти свою роботу робиш з посмішкою і робиш радісно. Парклети – це досить популярна річ, не для всіх, правда, але те, що молоді стосується, точно. Тому наступного року нас чекає ще як мінімум одна майстерня міста – це Миколаїв Urban Days. Наступного року нас чекають, я думаю, ще не менше, як два парклети додаткові, які ми будемо ще обирати, оголосувати, будемо проводити голосування і встановлювати. Наступного року нас чекає, Миколаїв буде всеукраїнською столицею велофоруму. Ми будемо проводити загальноукраїнський велофорум. Це вже погоджено, ми перемогли в цьому конкурсі. Наступного року нас чекає проект по новому освітленню привокзальної площі. Цього року ми не встигли його зробити, але проект готовий, забюджетований на наступний рік. І я думаю, що ми побачимо по-новому привокзальну площу, яка стане гарно освітленою. Крім того, хочу нагадати, що проект по освітленню пішохідних переходів робили ми, і хочу подякувати партнерам нашим, це і Галед Україна компанія, яка спільно з нами це робила і встановлювала в тому числі і за свої кошти. І хочу подякувати компанії Світлолюкс, яка освітила цього року Інгульський міст теж світодіодними і теж освітила один пішохідний перехід. І оцінили цей проект і депутати, і міська влада, і не тільки. І добре. І, власне, я сам оцінив, це дуже приємно. Ну, і як рухаєш Як рухаєшся пішки або так. Їдеш за кермом, дуже гарно видно. Тому на наступний рік ми зараз вибрали 25 пішохідних переходів, які є найбільш небезпечними. А загалом ми провели дослідження всіх пішохідних переходів. І я думаю, що не менше 20 наступного року ми точно зробимо. Можливо, це буде більше, це буде залежати від того, чи зможемо ми залучити вже позабюджетні кошти. Тому що все-таки є дуже багато ще тих проблем, які треба вирішувати в першу чергу. Течуть труби в місті. Потрібна якісна ремонт вода, дахів, очисні там, споруди, дахи. Ви бачили, скільки цього року ремонтувалося, але це відчутно, але це ще далеко не все. У нас не новий житловий фонд, нам його постійно треба ремонтувати, думати, яким чином його утримувати. І коли ми його ремонтуємо, ми його маємо ремонтувати якісно, щоб ми вже зробили і потім там 5 років чи 10 років туди не поверталися. Тому що ми бачимо, що зараз ми деякі ліфти цього року міняли, які по 20 років стояли, по 15 років стояли. Тобто, вже не ремонтовані. А ті, які ремонтували, там їх термін вже був і по 20 років, теж і більше, як 20 років вже експлуатації. Так само і дахи деякі ремонтували на будинках, там, які з 80-х років не ремонтувалися. Тому, якщо робити щось, треба робити якісно, для цього потрібні гроші. Наступного року у нас, можливо, стільки грошей не буде, тому що держава тепер віддала містам утримання шкіл, я маю на увазі комунальні послуги, лікарні, технічний персонал, віддала нам середню спеціальну освіту, я маю на увазі професійно-технічні училища. Тому ми маємо розуміти, що тому саме і створюємо, ми мусимо нові робочі місця, тобто будуть працювати люди, підприємства будуть платити податки, і відповідно міста тоді будуть розвиватися. Того задача інвестицій, вона дуже важлива. Часто чую критику по відношенню до агенції розвитку щодо стратегії розвитку міста. Ми дуже багато ламаємо копії, як то кажеться, з науковим середовищем нашого міста. І я дуже щасливий з того. Тому що якби всім було байдуже на стратегію, значить вона нікому не потрібна. А наступного року я планую все-таки і агенція, і заступники міського голови, управління економіки, яке зараз оновлюється, там новий керівник, у якої дуже хороші плани. І я думаю, що ця жінка дуже багато корисного зробить для нашого міста. І у нас, власне, з'явився вже підрозділ, який займається енергоефективністю в місті, і в них теж є багато планів. Я теж думаю, що, не дивлячись там на якісь політичні речі, ми будемо працювати для успіху нашого міста всі разом. Тому стратегію ми будемо писати, ми будемо і переформатовувати той проект, який був. Він пройшов дуже багато обговорень і критики, і це добре, тому що він стане кращим. Бо стратегія – це динамічний документ, це такий собі великий план на 5 років, який ми маємо поетапно виконувати. До речі, хочу зазначити для наших глядачів, що
стратегія Львова, да, пишеться вже скільки років? Два з Вісім. половиною. Ну, започаткована була вона 8 років назад і продовжує писатися і писатися, тому що стратегія це дуже таке, ну, об'ємне поняття, і це, ну, мабуть, на покоління вперед таке бачення. І це, власне, важко зробити, враховуючи те, що інформація сьогодні старіє, півроку старіє, і тому стратегія це така дуже аналітично важлива річ і дуже важка. Ну що, добре. Наша передача практично закінчилась. Дякуємо, пане Василь, що були з нами. А для вас, уважаемые телезрители, я хочу сказать, что мы продолжаем нашу серию программ, посвященных общению с муниципальной властью. Мы этими программами хотим показать, что власть открыта, власть не боится сказать о своих промахах, о своих победах. Хотим, чтобы вы знали о том, в каком вы городе живете, куда нас ведет эта власть. Поэтому, пожалуйста, смотрите наши программы. Мы рассказываем очень много интересного. Более того, ко мне очень часто обращаются с вопросами те, которые мы обсуждали в этих программах. Поэтому мы это делаем для вас. И я еще раз хочу всех поздравить. Вчера у нас был такой праздник, кто не знает, было 57 лет, как был создан этот телеканал, который работает для вас. На этом мы прощаемся с вами. Спасибо, что вы с нами остаетесь. До следующей встречи в следующую среду.